115 років тому, 1 січня 1909 року, народився Степан Андрійович Бандера, український політичний діяч, революціонер, один із радикальних та чільних ідеологів, практиків і теоретиків українського націоналістичного руху ХХ століття. Борець за свободу України, якого окупантам вдалося вбити, але не перемогти. І навіть після загибелі він не дає катам спокою. Надихає нові покоління українських воїнів і лякає грізним поглядом орди завойовників за брод. 115 years ago, on January 1, 1909, Stepan Bandera was born. A Ukrainian political figure, revolutionary, one of the radical and prominent ideologists, practitioners and theoreticians of the Ukrainian nationalist movement of the 20th century.